керівництвом голови ОВА, за участі наших народних депутатів, буде також присутній і мер Чернівців, і громади, які будуть на сьогодні говорити, і ми обговоримо питання спроможності. Я би дуже не хотіла, щоб люди були тягаремні. Я би дуже хотіла, щоб, до прикладу, коли люди приїжджають на Хмельниччину або на Черкащину, коли я туди приїжджаю, вони мені кажуть, а ми вже себе відчуваємо тут рідними. І от я би цього дуже хотіла, щоб до них не їх не сприймали як щось, що завтра отут закінчиться, чи ще щось. Я хочу, щоб тут була їм робота, щоб вони знали, що якщо ти спеціаліст, якщо ти лікар, медсестра, в тебе є робота, і ти працювала чи працював, тобі тут допоможуть соціалізуватись, а ні, допоможуть перекваліфікуватись. Це теж програми. І я от хочу зараз зрозуміти, наскільки Чернівеччина, бо я знаю, що перші місяці для вас були дуже важкими. До вас приїхали сотні тисяч людей, так, які проїхали через область, хтось залишився. Сьогодні ми розмовляли, що є певна кількість, це менше 100 тисяч, але є люди, які не зареєстровані, вони приїхали, вони не реєструються, як ВПО. Але це теж громади, це теж люди, які тут живуть, тут користають з благ і тут, так би мовити, працюють.